Бажання бути корисними своїм співгромадянам виявили ось ці хлопці. У проєкті їх 60 осіб. Ледь не всіх піти в добровольці змусили обставини, адже пожежна охорона на виклик може їхати більше години. І тоді рятувати вже нічого. Услышал об этой инициативе от своего товарища, который живет неподалеку. Особо долго не размышлял, пошел, записался, потому что в сельской местности, в частных секторах это довольно распространенная проблема, и с этим справляться своими силами довольно сложно. Чому я тут? А так що в нас в нашому населеному пункті немає пожежної частини, дороги в нас не дуже гарні і далеко доїжджає пожежна частина. Ну і так, зато в нас в нашому селі тепер буде якась організація в нашій громаді. Це все буде тільки для громади. Хочемо зробити місцеву пожежну охорону на добровільних основах, щоб допомагати людям місцевим. Мені подобається це, во-первых. Во-вторых, треба допомагати людям. Зараз, як не вистачає, буває такого, не приїжджають, буває пожежні частини вовремя, то в своїй громаді вирішили стати добровольцями. Протягом 3 тижнів вони вивчатимуть 8 предметів – тактика, техніка, домедична допомога, психологія, таке інше. Займаються із ними інструктори, які мають вищу профільну освіту і багатий досвід роботи. Дмитро вчить правильно одягати протигази. В цій, начебто легкій справі, є своя специфіка, каже викладач. Спочатку ми повинні, не дихаючи, закрити очі і розтягнути протигаз. Далі засунути в протигаз 8 пальців, два пальці, великі пальці повинні знаходитись за межами протигазу. Спочатку ми одягаємо підборіддя одягаємо і потім одягаємо весь протигаз. Після виконання даної вправи ми повинні зробити видих. Да? І на цьому вправа закінчена. Також учасників проєкту навчають швидко вдягати бойовий одяг і користуватися пожежним обладнанням. Ідея створення добровольчих пожежних команд не нова. У Польщі, наприклад, таких 16 200. Їхня історія бере початок після 1945-го. Польські колеги діляться досвідом роботи із українськими. Пожежний доброволець у Польщі користується великою повагою. І теж довіра у суспільство до добровольця, можна сказати, на найвищому рівні. Після навчання коштів за допомогу пожежні добровольці отримувати не будуть. За умовами проекту об'єднані територіальні громади беруть на себе зобов'язання побудувати пожежні депо і укомплектувати їх, каже начальник навчального пункту. Або будуть передаватись автомобілі на їх баланс для їх роботи, або вони самостійно, як де вже громади у нас в області зробили, самостійно будуть закупляти за рахунок громадських коштів, закупляти собі автомобілі ті, які їм потрібні. Проте у людей з'явиться можливість ефективно допомагати один одному. А майбутнім пожежним добровольцям бажаємо сухих рукавів. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.